Енн Хетуей мало не загинула. Акторка і її чоловік Адам Шульман надовго запам'ятають цьогорічні канікули на Гаваях. Під час купання в океані зірку підхопила сильна течія і ледве не віднесла далеко від берега. Рятувати Енн узявся незнайомець. Хетуей заволала про допомогу і їй пощастило, адже неподалік плавав екстремал, який без вагань кинувся до постраждалої. На березі акторку вже чекав її переляканий чоловік з аптечкою. Виявилося, що зірка поранила ногу. Після першої медичної допомоги Енн зникла в невідомому напрямку. Також незрозуміло, чи віддячили якось серферу за дивовижний порятунок знаменитості. Представники акторки й досі не дають жодних коментарів щодо інциденту.